Коволі в автомобіль іноземцю замість бензину залили дизпаливо. Через це в автівці закупорилися паливні системи, і це унеможливило її подальший рух. Розгублений іноземець звернувся за допомогою в поліцію. Він розповів, що таке непорозуміння могло статися через мовний бар'єр. Мовляв, працівники заправки неправильно його зрозуміли, бо він говорив англійською. Правоохоронці допомогли відбуксирувати автомобіль та знайти СТО.